проводять опитування, беруть інтерв'ю, пишуть статті. Бути справжніми акулами пора. Вінницькі учні вчаться в школі журналістики. П'ятикласник Дмитро Крижанівський займається футболом. Навчатися у школі журналістики почав кілька місяців тому. Мріє стати спортивним коментатором. Так як я дуже багато чого знаю про футбол, також я люблю розпитувати людей, як я казав, я спокійно можу стати спортивним журналістом. Школа журналістики у Вінниці діє при центрі підліткових клубів «Вінсмарт». Основам професії навчає Ірина Валюк. Дівчина-студентка Донецького університету, майбутній журналіст, переконана, практика її вихованцям дасть набагато більше, тож теорії – мінімум. Я не змушу їх зазубрювати матеріал, я намагаюся їм зробити цікаве, щоб вони приходили, грали якісь ігри. У нас немає якогось вікового обмеження, тобто дітки там 18 років можуть спілкуватися з дітками 10 років. Стати учнями школи журналістики можуть усі охочі віком від 7 до 18 років. Під час занять відвідувачі вчать брати інтерв'ю, писати статті, аналізувати інформацію. Дар'я Пастернак засвоїла, яким повинен бути сучасний журналіст. Справжній журналіст має бути чесним, добрим. Журналіст має бути відкритою людиною, тому що бувають різні люди, і потрібно до кожної людини знайти підхід. Побачити професію телевізійного журналіста зсередини учні змогли, відвідавши Вінницьку регіональну філію ПНСТУ «Вінтера». Заслужений журналіст України Ганна Секрет розповіла про створення авторських передач та написання книг. А ще Ганна Васильівна – організатор щорічного фестивалю «Борщу». Каже, ідея виникла випадково. Оце тут і рецепти, от, і пісні, і ноти. Ось така книжка, бачите? На борщах зростає Україна. Як тебе звати? Славі. Славі! Якщо борщу не будеш їсти, не будеш такий, не побориш нікого. Про кухню новостійників майбутнім медійникам розповів головний редактор новин Олександр Михальчук. У нас є, як ви бачите, є камери, є світло. Тобто все це виставляється спеціальними людьми, працівниками, які мають досвід і вміють це робити. Ось вішається петличка. Петличка – це такий як мікрофон, який не видно в кадрі, да? І диктор начитує новини. Новини машинами користуватимуться з групи складу колишньої патрульної поступової служби. Ліза! Даніела Юхименко займається моделінгом, вокалом, хіп-хопом та великим тенісом. Спробувавши себе в ролі ведучої, каже, з'явилось ще одне захоплення. В ролі ведучої дуже чудово бути, тому що, по-перше, ти розкажеш другим людям події сьогоднішнього дня. Школу журналістики учні відвідуватимуть раз на тиждень. Набуті знання закріплюватимуть у місцевих ЗМІ. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Андрій Сулима, ТНВ.